Усім привіт, друзі! Ви на каналі Look & Draw. Ми сьогодні прийшли в таке місце. Так, вгадайте, це ми прийшли в Парижі, так? Але, надіюсь, ви не знаєте цього місця. Може, хто був, може, знає. Ми пішли в медицинський центр Помпіду. І ми зараз будемо підніматися. Це, до речі, сучасне. По-сучасному зробили. Мені здається, що це якийсь якби лабіринт. І ми зараз будемо підніматися по ескалаторі. Тут продають сувенірчики, ось такі. Ми зараз будемо підніматися на Помпіду. Воно таке велике. Мені здається, що це якби якийсь лабіринт. А вам здається, як? Пишіть коментарі, як ви думаєте, на що Помпіду похоже. Ми будемо зараз підніматися. Ось ми вже йдемо по лінії. Зараз будемо заходити. Такі міні-ліфчики, ліфтики, двері такі міні. Ось дивіться, як тут прикольно всередині, тут якби все по, якби в майбутньому, все як в майбутньому. Ось ліфти, там дитячий розважальний центр, можливо, ми підемо, бо всі говорять, що там можна з батьками тільки йти, можливо, ми сюди підійдемо. Ми зараз будемо вирішувати, на чому ми будемо підніматися. А ви напишіть в коментарях, на чому ви піднялися. На ліфті, на ескалаторі або по сходах. Ось ліфти такі. Якісь такі ліфти цікавенькі. Такі цікаві ліфти. Дивіться, поїхали на низ. Поїхали на низ. Якісь такі прикольні ліфтики. А ми пішли дивитися, що там у нас далі. Ось кнопки до ліфта я нажимаю. Ось і їде ліфт. На низу їде. Піднімається. Ось ми вже спускаємося так. Ось. Так страшно, здається, якби ми зараз за щось зачіпимося. Все, ми вже приїхали. Ані ми ще не приїхали. Ні, вже приїхали хоча. Ось ми вже приїхали. Ми спустилися в ось таке місцевість. Ось таке. Якісь тут штуки непонятні. Ось таке. Якісь тут такі книжечки непонятні. Ну тут якісь великі книжки. Дивіться, яку ми цікаву кімнатку попали. Таку різнокольорову. Ім'ян, тобі подобається ця кімната? Тут дивіться, які тут лампи кольорові. Ось такі сіни прикольні. О 16 пише, що там? Що там таке? О, 16 щось. Якийсь телевізор такий. Телевізор. Тут вже, напевно, вихід. Так я розумію. Йдемо якусь чорну кімнатку. Це якийсь бар. Знаю, що якийсь барчик. Може тут якийсь ресторан перекусити. Не знаю. Я тут в перший раз тільки. Такі прикольні лампи. Ось дивіться, яке скло. Ось я. Привіт. Та ще якісь карточки, не розумію. Якісь блокнотики. Тут же щось закрито трішки. Там батутки. М'які. Ось думаю, вже тут грається. Дивіться. Що ти граєш? Хочеш підняти, так? Ці люди віддихають. Так, я хотів сюди теж залізти. Ох, дуже м'яко тут, до речі. Так, не гаємо часу, вже йдемо зараз підніматися, бо зараз тут все буде закриватися. Треба підніматися, а не туди. Ну, давайте пішли вже. Ось дивіться, тут шопінг. Можна нашопитися. Тут можна нашопитися. Лібрері. Ну, книжний магазин. Можна нашопити книгів. Хочеш шопінг?
книги. Ось ми зараз будемо на ось такому ескалаторі підніматися, на ось такому, і підемо пізніше на ось ці, можливо. На ось стюки, я не знаю, що це таке. Тут теж якісь магазинчики. Тут кучу шопінгів можна зробити. Здається, що тут навіть один день не можна прийти. Так, піднімаємося наверх. Оп, піднімаємося. Так, вже піднімаємося. Тут теж ці всі ліжка. Якісь картиночки, не знаю. А, це виставка, напевно, тих помпіду. Ось одне, це помпіду. Ось там теж такі чи-то дзеркальне. Ні, щось там всередині є. Закрите щось. Це такі цікаві стекла, тут розове, тут оранжеве. Зараз ми будемо на ось цій штуці, що ви бачили, підніматися. На ось такому дуже великому ескалаторі. Заходимо ми вже. Мені навіть страшно вже самому, але, надіюсь, не буде так страшно. Ось. Та, це той самий ескалатор. Так, ми піднімаємося. Ось дивіться, ми вже піднялися. Так, давай підніматися. Ми вже дуже високо. Дуже-дуже. Дивіться. Це вже кінець, тут вже оглядова. О, ресторан, дивіться, поїсти. Ресторанчик. Ох, мені вже тяжко підніматися. Дивіться, як ми високо. Страшно з камери, так. Давайте я вам покажу краєвид. І він говорить, що хоче вище, так? Ось дивіться, Айфелова вежа там. Айфелова вежа. Ось такому видно і пловер.
Так, дивіться, ось тут якийсь готель Девіль, готель міста, якийсь такий готель міста. Ми через річку. Так, дивіться, ось такий краєвид. Ось краєвид такий. І з видом на ресторан. Так, друзі, ми зайшли в невеличкий музей. Ми піду ось тут такі реалістичні виставки. Такі зробили свої реклами зараз виставки. Ось, дивіться, тут теж. Тут щось показують. Показують такий стіл. Тут щось зробили, такі виставки. Це буде все на космосі. Сучасно. О, це, напевно, буде в майбутньому, коли це буде кінець світу, то ми вже будемо на Марсі чи де там жити, ось таке вже зроблять, напевно. Зараз пішла тема про кораблі. Ось дивіться, які тут лайнери. Кораблі. То кораблі вже такі. Ось кораблі. Тут якісь машини вже. Зупинка. О, реклама. Зупинки автобусу навіть. Ось таке дерево. Щось таке в майбутньому, напевно, буде. А ось це, що таке, дивіться. Це теж телевізор. Тема. Інше все. О, дивіться, от ця штука. Дивіться, тут будиночки маленькі. Чоловічки не видно. Ось така вежа в майбутньому. Аеропорти. Так, ось такі самолітки, метро. Якийсь павук чи що це? Картинки. Тут теж щось таке. А ось це. Thank you.
тут есть инструкция. Видите, у нас были еще такие. И солнечные такие. Их сдается, что это их бы цели. Теперь мы приносим машины свет. Картинки, дивіться. Машины. Тиснешь. Ось така машина, напевно, в стародавньому була, або буде в майбутньому. Ось така що? Старовина. Джунглі. Так, ми вже спускаємося. Thank you.
це вже на виході. Так, ми вже йдемо сюди. І будемо вже пізніше закінчувати. Later. Це наразі ми не підемо, тому що для дітей безплатно, а для дорослих ні. Ну, йдемо тепер на вихід. Йдемо на ліфт. Так, нажимаємо. Чекайте. Ось, приїхав сюди. Ось, надіюсь, наша екскурсія вам сподобалася. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також не забувайте вмикати дзвінок, щоб не пропустити жодних наших відео. І усім па-па! Я